Для малозабезпечених споживачів постанова уряду про зміну норм споживання газу може перерости у борги за блакитне паливо, впевнені газовики. Адже норма, за якою нараховують компенсації, зменшилась на 31%. Якщо до 1 жовтня 2014 року норма природного газу для споживачів, яких була одна плита і опалювальний прилад, і проживає один пільговик, пільгова норма становила 364,8 метра кубічних природного газу, то з 1 жовтня для приватних будинків і для людей, які проживають одні і проживають, скажімо так, в приватному секторі, то ця норма буде становити 250,8 метра кубічних на місяць. Серед споживачів в багатоповерхівках найбільше постраждають ті, хто перейшов на індивідуальне опалення, стверджує Володимир Білан. Адже для них держава встановила додатковий коефіцієнт. Він зменшує суму компенсації вдвічі. Аби не залізти у борги, «Вінницягаз» радить пільговикам звернутися в управління соціального захисту для отримання субсидій та відшкодувань. Якщо до 1 жовтня субсидійна норма на одну особу і на сім'ю складала 31,5 метра квадратних, то зараз вона складає 48,87 метра квадратних на одну особу. Керівництво компанії «Вінницягаз» від нових норм не в захваті. Мовляв, вони не стимулюють споживачів до економії. Ті не будуть встановлювати лічильники, а розплачуватись доведеться газовикам. За їхніми підрахунками, в грошовому еквіваленті різниця між новими та старими нормами складає 44 мільйони гривень на рік. Покривати їх планують за рахунок підвищення тарифу. Щоправда, в мерії підстав для цього не бачать. Якщо немає лічильника, в чому зацікавлений той, хто продає газ? Написати, що ми найбільше газу продали тим, хто його споживає найменше, да? Враховуючи те, що там ціна низька і треба показати великі обсяги. А потім, який газ фізично люди не використали, продати тому, хто за нього заплатить більше. Тобто, фактично, ми його продаємо двічі. І у зв'язку з тим, що цю лавочку прикрили, стало питання, що ж тепер робити? Паніка почалась. Свої розрахунки щодо підвищення тарифу вінницькі газовики передали на Кабмін. Якщо зможуть довести його обґрунтованість, вартість блакитного палива в місті зросте. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, Євген Кришталь, телеканал «Віта».